Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас. Розпочинається телерадіопроєкт «Між нами». У студії Алла Філоненко і Олександр Пашненко. Долучайтеся до нашої розмови. Ну, яким чином долучатися? Ну, можна, по-перше, скористатися ютуб-каналом «Суспільне Запоріжжя», по-друге, нашим офіційним сайтом zp.suspilne.media, або просто долучатися до хвиль Українського радіо Запоріжжя або до телеканалу «Суспільне Запоріжжя». З 1 січня українці можуть змінити ім'я по батькові у паспорті. Відповідний закон прийняли депутати Верховної Ради 3 листопада. Отож, як, власне, відбуватиметься ця процедура? Чи є охочі вже в Запорізькій області скористатися такою нагодою? А також, що спонукає людей до цього кроку? Про це ми будемо говорити протягом наступних 25 хвилин з нашими гостями. Це заступник начальника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Запорізькій області Тетяна Аніщенко. Вітаємо вас. Добрий день. І психологиня Неля Кірченко. Вітаємо вас теж в нашій студії. Пані Тетяно, перше питання буде до вас. Донедавна українці могли змінити ім'я, могли змінити прізвище. Тепер Верховна Рада дозволяє ще змінювати по батькові з 1 січня, набуває чинності відповідний закон. Тож, давайте все ж таки будемо відштовхуватися від закону, про що говориться в законі. Так, дійсно, закон буде дозволяти таку зміну, але цьому передує кілька причин. Я про них зараз розкажу. Справа в тому, що в 97-му році Україна ратифікувала Конвенцію з прав людини основоположних свобод, і це означає те, що вона має дотримуватись тих міжнародних стандартів, які проголошує дана конвенція. Стаття 8 цієї конвенції саме говорить про неможливість втручання держави в особисті права людини. Зокрема, мова йде і про ім'я по батькові і прізвище. І в нашій державі цю крапку поставили в 2013 році рішенням Європейського суду з прав людини за справою Гарнага проти України. Це була дуже показова справа, тому що Наталя Гарнага з 2007 по 2013 рік судилася з Україною в Європейському суді за можливість змінити своє по батькові. Чому так? Це дівчинка, яка вирішила змінити ім'я по батькові. Просто уточнимо для наших слухачів і радіослухачів. Так, це доросла жінка, яка вирішила змінити по батькові, оскільки багато років проживала зі своїм відчимом і з неповнорідним братом, і бажаючи мати більш щільні родинні стосунки з цими людьми, вона хотіла змінити своє прізвище, взяти прізвище відчима Гарнага, що їй було дозволено законодавством, і також змінити своє по батькові з Володимирівна на Юріївна. Але на той час і на сьогодні, на жаль, є досить обмежене коло підстав, коли можливо все ж таки змінювати по батькові. І бажання Наталі Гарнаги не входило до цього переліку. Я скажу про те, що цей перелік дійсно виключний на сьогоднішній день. Можливо змінювати по батькові, якщо дитина була усиновлена новим батьком, якщо сам батько змінив прізвище, ім'я, тоді можливо змінити по батькові. Всі решта випадків були відмовами. Тому Європейський суд, вирішуючи цю справу, визначив, що дійсно було втручання в особисті права людини. В такому випадку і Україну зобов'язано привести свої нормативні акти у відповідність до міжнародних стандартів. Тому що в нашому законодавстві, це цивільний кодекс, це сімейний кодекс на сьогоднішній день, дозволено достатньо широко змінювати ім'я та прізвище. Це можуть бути різні причини, і найпопулярніше з них – це некрасиве ім'я або не сполучення імені та прізвища, і людина хоче змінити. Такі випадки є, ну, певним чином поширені, у нас є статистика, я можу її назвати. А по батькові, як я вже говорила, це було складно і звужене коло. Ось такі зміни коли розпочинаються, з якого віку, власне? На сьогоднішній день можливо змінити ім'я, прізвище, ну, по батькові в тих випадках, так, з 14 і 16 років. З 14 років зміна відбувається за згодою батьків або одного з них, якщо, ну, інший помер або позбавлений батьківських прав, також є певне коло визначене.
подається заява, певний перелік документів, згода батька і матері, і з 14 років можна змінювати. З 16 років вже додаткові згоди не потрібні, особа може самостійно звернутися до відділу ДРАЦ за місцем проживання, це є важливим зараз наголосити, і подати заяву, паспорт, або якщо паспортного документа ще немає протягом місяця з моменту, якщо людині виповнилось 16 років, то свідоцтво про народження подається інший перелік документів і отримати в результаті зміну імені і прізвища. Якщо більш докладно, то така перевірка проводиться відділами реєстрації актів цивільного стану спільно з органами Національної поліції. Тому що ми розуміємо, що не завжди бажання особи є, ну, скажімо, є такі особи, які хочуть сховати свою особистість, скажімо, да, з різних причин. Тому, звичайно, органи Національної поліції долучаються і перевіряють. Ця перевірка триває протягом 3 місяців. Це є обґрунтований термін в законодавстві, тому що відділи ДРАЦ повинні запитати, перевірити по Державному реєстру актів цивільного стану цю особу. Піднімаються всі раніше видані свідоцтва, тому що особа подає і свідоцтво про народження, і свідоцтво про шлюб, якщо укладено вже, і свідоцтво про розірвання шлюбу, свідоцтво про народження дітей. Тобто весь перелік документів, весь базис тих свідоцтв, які видавався, по цій особі він має бути піднятий і перевірений. Як я вже сказала, заява подається за місцем проживання, тобто народжуватись ми могли в інших містах, і відбуваються запити до відповідних відділів наших. Також органи Національної поліції перевіряють по своєму реєстрах, по своїх, і протягом місяця видають певний висновок, позитивний або негативний. Така перевірка в поліції є безкоштовною, вона є складовою нашої перевірки загальної, так, і протягом 3 місяців видається висновок. Якщо можливо змінити, то особа приходить, сплачує державне мито. На сьогоднішній день це 5 гривень 10 копійок вартує, перша зміна. Можливо, безліч разів змінювати ім'я і прізвище. Кожного року можна. Кожного року до свого якогось закон свята. Закон не обмежує. Закон не обмежує, дійсно. Разом з тим, якщо наступна, друга зміна відбувається, там вже дещо більше суми, 51 гривня. І, будь ласка, заново, є виключення так, заново йде перевірка, і особа вже отримує відповідний документ. Закон не обмежує вибір імені по батькові. Ну, от, чи можна обрати абсолютно будь-яке, можливо, там якесь, навіть якесь фантастичне? Немає в законі, не прописано таких норм. Закон не обмежує. Закон лише буде вносити, про який ми говоримо, буде вносити зміни до Сімейного кодексу і Цивільного кодексу в частині процедури і загального дозволу на таку зміну. Можна брати на свій розсуд будь-яке. Можна абсолютно брати на свій розсуд будь-яке. Я можу деяку статистику привести, так подивилась. По даним Мін'юсту у цьому році, ну, наприклад, по іменах, так, Джоя змінювалася на Беллу, Людмила на Каю, Володимир на Вольдемара. Тобто ми не забороняємо і відділи ДРАЦ не можуть відмовити, коли особа приходить змінювати прізвище, ім'я, ну, буде по батькові, не може відмовити в такому випадку. Єдине, про що наші колеги говорять і наголошують, що, ну, все ж таки милозвучність, поєднання, тому що згідно закону Цивільного кодексу у нас в Україні ім'я складається з 3 складових. Прізвище, власне ім'я і по батькові. Тому, звичайно, що хочеться, щоб воно було милозвучне. І навіть наші колеги, ну, наприклад, також з Казахстану, у них є кодекс про шлюб і сім'ю, у них також чітко визначені підстави, коли можливо змінювати прізвище, ім'я і по батькові, у них дозволено вже достатньо давно змінювати. І там є чітко визначено, що якщо воно не красиве, не милозвучне, людина має право змінити. Тому це все ж таки одна із таких явних причин, коли таке відбувається. Скажіть, будь ласка, уточнення, тільки по батькові можна змінювати, чи можна ім'я взяти як по матері, наприклад, Галина Юлівна? Ми з вами, я думаю, чули всі цю інформацію, яка була поширена не так давно. Ну, на сьогодні це все ж таки залишається проектом на законодавчому рівні, тому будемо змінювати поки традиційно по батькові у чоловічому вигляді.
імені. Ви зазначили, що наразі в Україні зареєстрований один випадок зміни по батькові офіційно, так, у паспорті, це Наталя Гарнага. А щодо Запорізької області, чи зверталися до вас люди охочі з такими пропозиціями? Можливо, там вже у вас є певний перелік охочих змінити? Ну, дивіться, Наталя Гарнага ще не змінила по батькові в паспорті, тому що на сьогоднішній день законодавство набере чинності з 1 вона січня, і вона буде першою, хто з 1 січня це зробить, так? Запису попереднього такого немає. На сьогоднішній день по Запорізькій області було змінено 386 прізвищ і імен. У минулому році ця цифра складала 709. Загалом по Україні за 9 місяців було таких змін біля 9 тисяч. Ну, на всю кількість мешканців України ми розуміємо, що ця цифра вона взагалі не суттєва, так? Тому, звичайно, якщо з 1 січня будуть бажаючі, то як ми будемо працювати в умовах карантинних заходів, ми всі будемо це знати вже трошки пізніше, але будуть, звичайно, братися документи і проводитися відповідні зміни. Пані Нелі, да. Зміна ім'я, прізвище або по батькові якось може змінити життя людини? Абсолютно может изменить, и поэтому, с одной стороны, я очень согласна, что у нас есть свобода воли, и человек может выбирать, да, но мне кажется, что в данном случае надо поставить в известность, что должны знать, как это сказать, корни, да, или основу всего этого, ну да, это наш код. Это то, как мы звучим во Вселенной, и какие энергии на нас идут. Я человек, который занимается больше 20 лет психогенетикой и энергиями вообще. Могу сказать свое мнение, да, кто хочет присоединиться, или хотя бы задумается, или хотя бы придет на консультацию для того, чтобы уточнить, уяснить для себя, что это, да. Что такое отчество? Да, мы сегодня говорим именно об отчестве. Я извиняюсь, что я на русском. Вот. Это те корни, которые идут по отцу, по отцовской линии. Мне придется немножечко быстренько рассказать по энергологии, да, что у нас такое. У нас правая сторона любого человека, хоть мальчика, хоть девочки, да, у нас правая сторона несет энергии мужские, мужского рода нашего. Да? Левая сторона отцовская, материнская энергия. Точно так же у нас работают почки и надпочечники, да? То есть это те органы, которые не лечатся, да? То есть в правой почке у нас энергия отца и надпочечники, в левой почке у нас энергия мамы и надпочечники левым, точно так же, да? Если мы хотим каким-то образом, да, просто вроде бы как поменять отчество, на самом деле мы отсекаем себя от тех корней, да, ну, дерево без корней не растет, вы понимаете, да, оно просто не дает плоды, не дает цветения, не дает листиков, да, то есть фактически человек, отсекая себя энергетически от всего рода, вы представляете, какое количество людей воплощались здесь, на нашей планете, для того, чтобы, ну, я появилась, да, я уже не говорю там 7 родов, 12 родов назад, да, ну, это, ну, приблизительно там где-то, ну, больше 1200 человек, да, если 12 родов. Убрать. Вы представляете, что своевольно, нарушая закон мироздания, человек хочет изменить свое отчество, отсечь себя от корней, от тех энергий, от тех потоков, которые идут чисто корневые, земные, да, то есть это нарушение на всех уровнях и планах, и я не думаю, что человек будет здоров, вот честно вам скажу, как энергетик, как целитель, да, то есть это будет очень нелегко. То есть изменами не обмежуются лишь изменения, да, конечно, ну вы представьте себе, папа это наше все, да, это яньская энергия, ну, знак этот символ, помните, инь-янь, да, то есть правая сторона у нас яньская энергия, левая иньская, женская энергия, да, что такое яньская, это, ну, огонь, да, это, ну, ветер, да, это сила, это мощь, это креативность, это развитие, это все знания, да, это, ну, основа, да, это вот фундамент человека вообще. И он хочет от него отказаться, ну, это полный бред. Ну. Пані Нелі, ось, да, хотів запитати з приводу віку. 14, вообще, это еще деньги, я вам должна сказать. 14-16 років, скажіть, будь ласка, чи не занадто це дуже таке раннє
Втручання людини, щоб змінити щось. Здесь нужны знания прежде всего, и поэтому я бы рекомендовала, чтобы в законе, я же не знаю, да, как, ну, честно, очень интересно, я не знаю о таком законе, да, у меня самой пришлось, мое имя поменяли, мою фамилию поменяли, это дело все мама, да, вот, поэтому для меня это очень актуально, но отчество осталось, слава богу, прежним, да, и вот те знания, которыми я владею, понимаете, мы просто многое не знаем, вы знаете, что сначала душа человека приходит по роду отца, да, то есть до момента зачатия у папы уже сформирована энергетика ребенка где-то за 3 месяца. То есть если у нас сейчас не рождаются детки, то это папа против детей сначала, прежде всего. Понимаете? То есть к маме душа выбирает родителей, маму и папу. И даже люди могут быть не в замужестве, да, и не в супружестве, а душа вибирає этих людей приходит, да, пані потом... Нелю, які ви вважаєте, які причини підштовхують людей до такого кроку змінити третій рядочок? Непонимание, несогласие, да, вот здесь нужно просто объяснить, что вам ни мама, ни папа ничего в этой жизни не должна. Все, что они могли дать, это дали ваше прекрасное тело, в котором, ну, и позвали вашу душу проявиться здесь на планете Земля, да? То есть все, что они могли дать, они дали. У нас очень много претензий, да, у нас вообще такая, Украина, она особенная, тут и в 80 лет или в 50, ребенок все равно ребенок, да, это не как в Америке, что в 13-14 лет, даже у миллионера, дети отделяются и начинают жить самостоятельной жизнью, зарабатывать, да, и первый доллар, даже который дал ему папа, да, он его как-то разовьет, преувеличит, вырастет, креативно применит, да, для того, чтобы у него произошел рост, а это и есть отцовские энергии, понимаете? Это если отчество менять, креативности не будет. Скажите, пожалуйста, ось зміна по батькові, це не буде елементом зради батькові? Да, ну, на энергетическом уровне. А на психологическом? Да. Вот здесь вот, конечно, нужно дать понимание, дать знания, да, что такое, что это за энергии, и что, как это, что за боль у человека, понимаете, может быть, это боль, которая, и правда, там, обида на отца, отец бросил, да, отца не видела, да, или еще что-то такое, или вот как мы слышим случай, когда был отчим, который был хороший отчим, и она хочет как бы поблагодарить тем самым, да, вот взяв его отчество, но она тогда нарушит свою энергию, структуру. Мало того, она, если у нее уже есть дети, внуки, вы понимаете, что она отсекает энергию от всего рода? Ну, угу. Это ствол. Мама, ну, взрослая женщина, может быть, она еще не понимает, не знает этих законов мироздания. Мы с вами состоим в основном из Земли. Если мы на планете Земля, у нас земные энергии, земные законы, которые нас ограничивают. Но есть и вселенские законы, космические законы. Нужно знать и то, и другое, и потом совершать такие поступки. Пані Тетяно, щоб змінити по батькові, лише потрібне бажання, ну і певні процедури. Чи все-таки в законі прописуються певні якісь причини, за якими можна змінити тепер по батькові? Якщо це насилля в сім'ї? Ні, закон не буде обмежувати, тепер буде розширене коло, тобто за бажанням, основа бажання. Людина не повинна буде, приходячи до відділу ДРАЦ, пояснювати своє бажання, причини такого бажання, да? Чи це негативні, чи позитивні. Ні, це суто вже буде практична нормативна дія нормативна, яка буде супроводжуватися лише подачею відповідних документів, дотриманням термінів, сплатою держмита і реалізацією громадянських прав людини в реалії. На вашу думку, за досвідом, чи буде це популярна така послуга? Ви знаєте, я думаю, вона буде сплеск, скоріш всього, спочатку. На початковій стадії. Да, на початковій стадії. Потім, я думаю, що це трошки все притихне. Звичайно, багато ситуацій я читала і цікавилася цим питанням. Якщо, так, батько негативно веде своє життя, то дитина, можливо, захоче не мати нічого спільного з такою людиною. Це вже психологічні проблеми, так. Це вже такі моральні аспекти. Так? Я думаю, сильного сплеску все ж таки не буде, тому що
моє особисте, думка моя особиста, що українці – це нація все ж таки сімейна. Да. От. І тому і наші там близькі сусіди, і вірмени, і грузини, і наша інтернаціональна, і Запоріжжя, і вся Україна, багато народностей проживають. І все ж таки ми чтимо і батька, і матір, тому я думаю, це не буде повальним таким рухом по всій території України. Пані Тетяно, а якщо все ж таки батько проти того, що дитина хоче змінити його ім'я по батькові, чи може він завадити цій процедурі? Так, є маленький аспект, ми повинні про це сказати. Розділимо на дві такі стадії. 16 років плюс вже не має значення, хто проти, хто за. Не впливає на його так, думку. 14 років, так, якщо до 16, то тоді, якщо один з батьків проти, або батько, або матір, то такі питання будуть вирішуватися органами опіки і піклування або судом. Під час розгляду цього питання органи опіки і піклування будуть досліджувати цю конкретну родину, вплив кожного батьків і виконання ними своїх прав і обов'язків по відношенню до цієї дитини, і вже приймати рішення, чи дозволяти таку зміну або ні. Тобто це буде і складна, знову ж таки, психологічно, емоціонально, це буде певний тривалий такий період, і, звичайно, ми розуміємо, що в 14 років, маючи певні вже цивільні права, але ж все, людина залишається дитиною. І але вона... ті, хто 16 років, вони беззаперечно можуть піти вони... і змінити, ніяких абсолютно так, вони ніхто вже, нічого не впливає. Вони мають паспорт, вони мають повний спектр прав і обов'язків, тому мають право вирішувати своє життя самостійно. Давайте зміна подивимось ось у майбутнє. Хотів дізнатися, якщо людина змінила по батьку, їй потрібно потім всі змінювати теж документи, якщо це вже є шлюб, є свідоцтва про навчання різні. Дивіться, справа в тому, що зміна прізвища, так, це також наша традиційна і улюблена жінками справа, як то вийти заміж. Так? І коли ми беремо прізвище чоловіка, ми не змінюємо свідоцтво про освіту, про народження своє, так? Ми вже потім в іншій інстанції додаємо своє свідоцтво про одруження і новий паспорт. За законодавством, така людина не має змінити паспорт протягом місяця, звернутися до відповідної служби, і також буде з собою носити свідоцтво про зміну імені, прізвища по батькові, що то буде, з усіма своїми документами для підтвердження свого навчання, свого перебування де-інде, роботи якоїсь. Тобто це вже буде додатковий документ, який обов'язково буде міститися в особистій папочці з документами. Це буде така помітка і в дії, чи ні? Лише треба носити свідоцтво, таке буде при собі, і в телефоні його не можна буде. Ну, наразі в дії таке не передбачено. Ну, я думаю, що буде зроблена відповідна позиція. Я ще не сказала, що крім паспорта необхідно буде змінити ідентифікаційний код. Але ми маємо розуміти, що буде змінюватися тільки текстовий, так, от той персональний індивідуальний код, він не буде змінюватися, тому що не з'явилася нова фізична людина, да, плюс один. Він залишиться таким самим, тобто людина буде отримувати і заробітну плату, і інші якісь можливості, які ми маємо, так, згідно таких персональних даних. Або якщо людина не має коду, відмовилася від нього за релігійними своїми вподобаннями, це також є, то відповідно тільки паспорт буде підтверджувати і свідоцтво про зміну прізвища. У нас залишається одна хвилина. Тоді так, коротко. Новий закон, як ви вважаєте, чи він не полегшить долю чиновників-корупціонерів? І їх же буде знайти певним чином складніше? Ви знаєте, долю людей він, можливо, полегшить, а за чиновників-корупціонерів або інших осіб, я думаю, що хай ними займаються відповідні органи, в них є всі способи і методи для розшуку таких людей, і то вже не наша справа. Ми маємо робити свою роботу і саме надавати якісні адміністративні послуги, зокрема, змінювати прізвище, ім'я і по батькові з 1 січня. Пані Нелю, ну і 20 секунд. Чи змінить по батькові життя людини? Очень. І причому в негативну сторону. Фактично забирається енергія достигаторства, енергія многофункціональності, енергія розвиття, новизни, креативності, творчества. Тобто на енергоуровні це большой мінус.
лучше, знаете, вот много вопросов вы задавали сегодня, именно касающихся человека как тела, да, и не рассматриваются вопросы как души и духа, которые вечны, да, и бесконечны, и это отказ от своих корней, это нарушение саме настояще. Ну що ж, друзі, ми живемо в демократичній країні, і вам обирати, да? Чи носити по батькові своє, чи взяти інше. Хочу зазначити, що звучала програма «Між нами». У студії були Олександр Пашненко та Елла Філименко і наші гості, заступниця начальника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Запорізькій області Тетяна Аніщенко та психологиня Неля Кириченко. Почуємось та побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».